Я випускниця коледжу Європи, де я вивчала політологію з фокусом на Європейський Союз, а також державне управління. Коледж Європи – дійсно унікальний вищий навчальний заклад, який поєднує високоякісну освітню програму, а також дійсно насичене соціальне життя. Викладачі коледжу – це не тільки академіки, але й практики, експерти з багаторічним досвідом роботи в різних секторах політик ЄС. В коледжі ви дізнаєтеся, як функціонує Європейський Союз, хто є його головними гравцями, що примушує ЄС рухатися далі або навпаки. У другому семестрі моєї програми ви дізнаєтеся про одну з багатьох політик ЄС, таких як енергетика чи зовнішня політика. Близькість до Брюсселю є також важливою. У вас буде можливість відвідати багато конференцій на ті теми, які вас цікавлять, познайомитися з експертами, взяти в них інтерв'ю для своєї магістерської роботи. І це стане дійсно в пригоді у пошуках роботи вашої мрії. Євроінтеграційний курс України є дійсно незворотнім, тому фахівці, які добре розуміють ЄС, нам дуже потрібні. І саме тому я рекомендую коледж Європи, подавайтеся і не вагайтеся.